Один з найдешевших, але дуже гарних варіантів декоративного оздоблення стін. Я вам зараз покажу. Це чорнова декоративна штукатурка. Ви подивіться, яка фактура, ви подивіться, який колір, як передається натуральність. Зараз ми всі ж рухаємось в сторону натуральності, в сторону камня, в сторону пород. Ви подивіться, це ж виглядає як скеля просто. Зараз ми дочекаємось, поки воно висохне, покриємо лаком і ось отак залишимо. Потім поставимо ванну, встановимо скло. Як вам такий варіант оздоблення? Ціна його 250 гривень за квадратний метр. І це вже, звісно, робота з матеріалом. То варіант оздоблення для санітарної кімнати, а ось отакий для житлових кімнат. Ви подивіться. Маяки, звісно, ми дістаємо, бо можуть проржавіти, а ось оце отак і залишаємо. Ще можна десь тако мазнути разок, мазнуть другий. І ось таку красу ми отримуємо. Як вам такий варіант оздоблення? Пишіть свою думку в коментарях.